Чи з'являються, розвиваються засоби протидії от подібному? Розвіддрон зараз каже, ми чуємо Ігнат, коментуючи ситуацію, що треба мати чим збивати. Ми розуміємо, що щось в розпорядженні України все ж таки є і з'являється, напрацьовується тактика використання там тих же FPV, як камікадзе, які мають зенітні засоби, які мають знищувати ці розвіддрони. Так? Чи це набуває такого поширення і чи ця тактика стає вже доволі сталою, випробуваною, щоб гарантовано захищати ті ж Петріоти? Ми розуміємо, вони дорогущі, ми розуміємо, нам вони необхідні і їх не можна ми не можемо допустити їхньої втрати. Тут насправді треба зрозуміти, що ми вимагаємо від наших сил оборони для того, щоб не летіли каби в бік України, не летіли балістичні ракети, але при цьому скиглимо, коли починається попадання в системи Петріот. Тому треба зрозуміти, що тут іде війна, війна активна, і втрата техніки, втрата літаків – це зрозуміло, що буде. Головне, щоб залишалося вцілілим особовий склад, який допущений до експлуатації і вміє працювати на цих системах для подальшого, для того, щоб можна було потім вести швидко, повернутися, як то кажуть, до виконання бойових задач. Але знову-таки треба зрозуміти, основна мета зараз є захист наших можливостей. І тут, якщо ми кажемо про протидію розвідуваним БПЛА, безумовно, є певні напрацювання і вони масштабуються. Треба розуміти, що не тільки вони зараз працюють в режимі ручному, але вже є певні пропозиції щодо автоматичного наведення і знищення. Тому найближчим часом ми побачимо більше успішних збиттів за рахунок, наприклад, навіть штучного інтелекту. На це все потрібен час, на це все потрібні гроші, на це потрібно більш активно просувати напрямок R&D розробок, про які постійно більшість виробників каже, тому що більшість виробників вкладає свої власні кошти в розробку певних засобів. Наприклад, в Сполучених Штатах або Європі є такі структури, як DARPA або ЄДА, яка фінансують розробки, перспективні розробки, які будуть захищати. Поки що це все йде з ініціативи більшості приватних компаній. Зрозуміло, що є активна робота з боку Міністерства цифрової трансформації, Приван, Мінстратех. Так, безумовно, є, але треба зрозуміти, що якщо ми заявляємо в наступному році про ракетну програму з боку України, то тут R&D буде трохи дорожче. Тут треба великому бізнесу теж приймати участь щодо можливих розробок і участі в перспективних пропозиціях щодо захисту, наприклад, військової техніки або якихось там розробок, які би допомагали нищити ворога. Пане Анатолію, а цей великий бізнес – це хто? В збройному виробництві є такий великий бізнес, який спеціалізується на цьому? Чи це, там, не знаю, сталеливарне виробництво? Це хтось із... Ми кажемо про додаткові напрямки економіки. Треба зрозуміти, що у нас треба розвивати не тільки, тому що ми активно зараз кажемо про розвиток military tech технологій, але ми забуваємо про інші галузі економіки, які теж повинні розвиватися, які теж повинні розуміти і працювати на військовий стан, тому що більшість економіки країни зараз працює по принципу бажання перемогти, але певні все ж таки треба казати про певні зміни законодавчі. Ми постійно наголошуємо про потребу зміну або щоб закон про приватне державне партнерство все ж таки запрацював, тому що він може розподілити ризики між виробниками і державою. Тобто тоді інвесторам буде цікаво заходити в Україну, тому що вони будуть розуміти, що гарантує безпеку держава. А це є таким важним важелем. Ми бачимо, що, наприклад, заходять, є сумісна вже робота там Антонов, Боїнг, є бажання зайти там Switchblade починає випускатися в Україну. Але у нас є велика кількість приватних компаній, які за ці 2,5 роки стали доволі сталими. Тобто вони з гаражів перейшли на велике виробництво і зараз пропонують рішення, які нищать склади на території Російської Федерації. Тому би я сказав, що все ж таки, мабуть, на 2,5 рік війни треба переходити вже на військову економіку і розуміти про певні інші напрямки, які б теж би дозволили би, наприклад, не тільки військовим компаніям, але певні дали умови, при котрих би ці стали компанії, великі банки або великі там якісь інші галузі допомагали фінансувати військові розробки. Пане Анатолію, одне запитання, можливо, воно трішечки відходить від вашої основної спеціалізації, але
От ми говоримо про конкретну зброю окремо. Петріот, який був частково уражений, окремо розвідувальні дрони російські, окремо зенітні дрони, які українські, які можуть використовуватися для того, аби знищувати ці дрони-розвідники. Але вони працюють у зв'язці. Все це разом об'єднано боєм, так, от ситуацією. І головний секрет можливостей НАТО, мабуть, в тому, що є зокрема, комп'ютерні системи управління боєм, системи, у яких поєднана вся ця інформація, у яких все це абсолютно інтегрується. От у нас подібне запроваджується чи розробляється, можливо, якось активніше зараз? Ну, тому що от виникає питання, якщо існував, десь був у повітрі цей розвідувальний дрон, чому Петріот не перемістили? А це тому, що неможливо було в цій ситуації саме такого використання і такого бою, чи тому, що інформація недостатньо комплексна і треба над цим напрямком теж працювати? Ну, перш ніж сказати, чи перемістити Петріот, треба не забувати, що Петріот – це не мобільна взагалі система, це стаціонарна система протиповітряної оборони. І те, що вона мобільна стала, це завдяки силам оборони України. Тому тут теж треба ставити до уваги. Стосовно комунікації, у нас є низка програм, які створюють певну комунікацію для того, щоб був обмін інформацією. Але знов-таки, розуміючи появу літаків F-16, розуміючи появу літаків «Міраж», розуміючи появу літаків дальнього радіолокаційного виявлення САП, які пропонуються для надання з боку Швеції, треба розуміти, що нам зараз треба спілкуватися з нашими західними партнерами не тільки про розширення географії і номенклатуру озброєння, але про такі важливі протоколи, як Link-16, який мусить бути наданий для того, щоб все це обладнання працювало так злагоджено, як воно працює в країнах НАТО. Є певні позитивні моменти, є певне випробування, коли там деякі програми українські випробовувалися на сумісність з цим протоколами, вони гарно співпрацюють. Тому, в принципі, є позитивні моменти, але все одно тут я би зазначив, що є низка питань, які не підіймаються для публічності, тому що вони є дуже такі закриті для розуміння, щоб не було оприлюднено певна секретна інформація, але тим не менш є розмови, є розуміння і є активна робота в цьому напрямку. Тому тут треба зрозуміти, що є низка українських програм, які об'єднали все це воєдино. І зараз ми бачимо, здебільшого, стали компанії, які пропонували раніше якесь одне рішення, тобто розвідувальний дрон, ударний дрон або засоби радіоелектронної боротьби. Наприклад, навіть зараз ми пропонуємо комплексне рішення застосування безпілотників, засобів радіоелектронної боротьби. А тут треба зрозуміти, що радіоелектронна боротьба – це не просто протидія безпілотника, це навіть імітація певних видів роботи бойової техніки. Тому ми вже пропонуємо стратегію. Ми не пропонуємо, наприклад, якесь рішення щодо захисту. Ми пропонуємо військовим певну стратегію, яку вони можуть використовувати для того, щоб їм було легше працювати. Що можуть росіяни зробити, хотів би сказати, на полі бою? Так, на полі бою, але тут в небі бою. А вони, ну, навіть не те, що копіюють шахеди, вони напряму використовують іранську технологію, виробляють, але от що відбувається зараз? Росія значно збільшила кількість шахедів, проте вони втратили в якості. Про це пише Associated Press. Завод в Алабузі перевиконує план. Це, можливо, стало за рахунок найманих працівників з інших країн. Водночас експерти вважають, що причиною несправностей шахедів пов'язані з некваліфікованою робочою силою. Видання проаналізувало 2000 шахедів. В атаках експерти стверджують, близько 95% безпілотників не вражають видимих цілей. Натомість вони падають у річки, поля України, залітають до Латвії, падають на територію Росії або Білорусі. Не так давно з'являлася інформація за таким підрахунком військових. Уже це західні журналісти підрахували за відкритими даними, що 95% не досягають своєї цілі. Була протягом багатьох місяців статистика підсумовувалася українськими військовими і вийшла на таку цифру, що 86% вдається збити, 14% досягають якоїсь цілі досягають. І зараз виходить, що фактично гірше і ще стали працювати вони? Якщо так, роз'ясніть, будь ласка, чому?
Давайте почнемо з того, що тут треба зрозуміти, коли ми кажемо про шахет, ми кажемо про дрони типу шахет. Угу. Тобто треба не забувати про гербери, які залітають пінопластові. Треба розуміти, що Росія намагається активно масштабувати будь-які засоби, які би створювали певну імітацію прольоту повітряних сил на кшталт шахеду. Безумовно, шахеди теж страждають від якості. Тут було слушне зауваження щодо можливих проблематик безпосередньо на виробництві за рахунок того, що наймають низькокваліфікованих фахівців. Але треба зрозуміти, що в будь-якому випадку все, що масштабує Росія, воно буде страждати від якості. Тому я би сказав, що безумовно ми розуміємо цю проблематику, але треба зрозуміти те, що все одно Росія намагається використовувати їх велику кількість. І повірте, для сил протиповітряної оборони, для мобільних груп, які знаходяться на землі, те, що знаходиться в повітряному просторі, треба знищити. І неважливо, чи там є 40 кілограмів корисного навантаження, це просто імітатор дрону «Шахед». Тому тут навантаження йде серйозне. І ми можемо дійсно казати про те, що все ж таки там це дуже добре, що якість погана, але все одно кількість заважає нам якісно відпрацьовувати, тому що кількість все ж таки навантажує суттєво сили протиповітряної оборони. Тому тут ми знов-таки повертаємося до того, що коли свого часу Росія почала використовувати ударні дрони типу «Шахед», Україна запропонувала рішення щодо декількох видів детекції цих дронів, тобто для того, щоб з'являти, і безпосередньо мобільні групи, які перехоплювали би. Тобто це людський фактор, який залучений до перехоплення цих повітряних сил. З урахуванням масштабування з боку Російської Федерації кількості таких повітряних сил, треба казати про автоматизацію процесів. Тобто ми кажемо про те, щоб робота по цих повітряних силах відбувалася в автоматичному режимі. Тобто ми можемо казати знов-таки про застосування певних видів зенитних дронів, які будуть перехоплювати в автоматичному режимі, коли, наприклад, на один сектор буде задіяно не 15 людей особового складу, 15 чоловік особового складу, які будуть працювати там, наприклад, на 5-6 автомобілях, а буде працювати 5 операторів, які будуть відповідати за там 10 пускових установок, на яких знаходиться там певна кількість зенитних дронів. І це все зараз розробляється. Треба зрозуміти, що це буде наступне майбутнє, тому що головною метою зараз України на протиставлення російській загрозі щодо масштабування кількості засобів ураження, треба протиставити здешевлення засобів ураження, тому що насправді ми не можемо дозволити собі використовувати дороговартісні ракети «Ірісів», дороговартісні ракети там «Петріотів» для того, щоб нищити малу ціль. Зрозуміло, що так, безумовно, це людське життя і це важливо, але треба зрозуміти, що просто вони виснажують шахедами нашу протиповітряну оборону, а потім запускають крилаті ракети або кінжали, які треба таки ж збивати «Ірісами» або «Сампті», перепрошую, або «Петріотами». І тут постає питання, а якщо ми ці ракети витратимо на ці шахеди? Тому, пане Анатолій, а в небі можливо технічно розрізнити, летить пінопластова ціль, чи летить шахед, який несе бойове навантаження? Більшість спроб повторити. Імітація. Чому ми кажемо про імітацію шахеда? Тому що вона імітує і швидкість, і площину, яка виглядає як шахед, звичайно. Тобто розрізнити не можна? Складно розрізнити, я тебе так сказав. Але є певні, тобто треба посилювати системи детекції, які б дозволили більше отримати інформацію. Якщо відповідь має бути технологічним масштабуванням, здешевленням, наприклад, такі зенітні дрони, то я розумію, розробки ведуться, але ви можете оцінити, скільки часу до того, аби це набуло великих масштабів, аби цим дійсно могла користуватися армія для того, щоб відбивати атаки? Рік-два до цього? Кілька місяців? У 22-му році держава попросила суспільство об'єднатися для протидії загрози російській навалі. З'явилась купа компаній, які запропонували гарне дієве рішення. І зараз більшість компаній, які виробляють якісну зброю, недозавантажені державними замовленнями. Тому питання не в масштабуванні, питання в спроможності держави забезпечити власною зброєю, тобто фінансуванням.
Пане Анатолію, а скажіть ще, я розумію, що це не технологічне питання, а швидше таке тактичне військове. Зараз почастішали удари по складах зброї, в тому числі і були там в Краснодарському краї були підбиті такі склади із шахедами. Але от у нас пуски з більш-менш визначених районів, їх там 5-6 точок, звідки найчастіше летять в напрямку України ось такі засоби ураження. Чи є шанс, використовуючи наші далекосяжні дронові атаки, просто вибити їхні склади? Це ж змагання на швидкість, от їх швидко виробляють в Алабузі, а можна пробувати швидше, ніж просто у небі відстрілювати по одному, знищувати їх в тих місцях, звідки вони мають стартувати. Тому я постійно наголошую, при спробах ударів по території Російської Федерації треба тримати дві дистанції. 500 кілометрів – це ми вибиваємо склади, аеродроми і, можливо, маленькі там якісь склади логістичні. 1000 кілометрів – це ми вибиваємо виробництво. Тому що тут треба зрозуміти, Росія, як би ми не били по складах, вона все одно виробляє зброю. Так, дійсно, ми знищили великий обсяг зброї в тому ж самому Торці, але треба розуміти, що це були стратегічні запаси, наприклад, вести бойові дії в наступному році для Російської Федерації, так і як інші склади. Більшість складів таких арсеналів, які має Росія, їх близько 23, вони завалені зброєю, яку вони планують використовувати не тільки в цьому році, а й в наступному. Саме знищення позбавляє стратегічних можливостей Російської Федерації. Але наступний крок – це позбавлення можливості виробництва. В нещодавному спробі використати БПЛА «Охотник» С-70 є як позитивна, так і негативний елемент. Позитивний в тому, що ми побачили, що насправді аналогів не маємо, тому що це не безпілотник 5-го або 6-го покоління, як заявляє Росія. Про 3D-друк титановий там взагалі не йдеться. Ми кажемо про те, що двигун там 83-го року, який не відповідає вимогам стелс-технології. Але є погана новина в тому, що Росія розуміє, що високотехнологічність їй потрібна для того, щоб лідерувати під час бойових дій. І тому ми бачимо заяви диктатора Путіна стосовно того, що він збирається робити технопарки, на які будуть заволікати, наприклад, молодь, яка буде працювати для створення певних високотехнологічної зброї. Але треба зрозуміти, що ця молодь, яка буде приходити, вона промита, 30 років промивалася Російська Федерація пропагандою, любов'ю до війни і ненавистю до всіх інших народів. І ця молодь прийде саме з урахуванням, це буде юна армія, яка буде насправді працювати над створенням певної зброї, яка буде нищити всіх для того, щоб врятувати російський мір. Тому це треба зрозуміти. І саме зараз я постійно наголошую, що треба активніше спілкуватися з нашими західними партнерами для того, щоб західна зброя вибивала аеродроми і склади, наші безпілотники вибивали можливості щодо виробництва. Тому що ми бачимо, що наші безпілотники можуть працювати на відстані до 3000 кілометрів, тому ми можемо казати про знищення стратегічних цілей, а це безпосередньо ці ж саме технологічні парки, ті ж саме Алабуга, яка один раз була ударена, треба ще раз бити, для того, щоб позбавити певних технологічних можливостей Російської Федерації. Дякую, пане Анатолію. І ще одна тема. Західна уже техніка, західне озброєння. Франція планує передати Україні від 12 до 20 одиниць винищувачів «Міраж-2000» у першому кварталі наступного року. Про це пише французьке профільне авіаційне видання. Наразі літаки перебувають на стадії промислового вдосконалення, щоб зробити їх більш універсальними. Однією з головних змін стане можливість винищувачів нести та вести вогонь крилатою ракетою «Скальп». Що змінить для нас поява такого винищувача? Трішки відсунули час його передання Україні, мав бути до кінця 2024 року. Тепер кажуть, що французи, що до кінця березня 2025-го можуть опинитися вони в Україні. Але плюс 20 літаків в масштабах наших повітряних сил, мені здається, це може бути відчутною історією. Це буде так само складно, як F-16, перевчатися пілотам, переоснащувати щось технічно, чи з «Міражами» все полегше? З «Міражами» вже буде полегше, тому що ми перейшли на F-16. Пілоти навчаються і готуються так само, як інженерний склад вже готується на ці літаки. Вони набагато легше порівняно з F-16 щодо вводу в експлуатацію.
Щодо ракет, які вони несуть, хотілося б, щоб окрім скальпів вони могли використовувати Storm Shadow, які летять на відстань 560 кілометрів. І додатково я би сказав, що в принципі так насправді пан Макрон обіцяв до кінця року, але звісно, що заява міністра оборони Франції щодо надання в першому кварталі дає розуміння, що все ж таки міністр оборони розуміє, що у нього відбувається з військовою технікою, яка йому підвласна, і він розуміє терміни і строки передачі. Були неодноразові заяви стосовно того, що літаки зараз проходять певний апгрейд, але тут би я зазначив, що це просто йде підготовка літаків для можливості, для розуміння всіх можливостей цього літака, перепровірка всіх елементів цього літака для того, щоб були, так би мовити, перед передачею пророблена певна перевірка. Щодо строків, я би зазначив, що в принципі приклад, мабуть, як працює французька авіація. Давайте згадаємо спробу створити європейською спільнотою свій перший сумісний літак Єврофайтер. Тоді під час довгих баталій, довгих розмовин Франція перша сказала: добре, хлопці, ви тут розбираєтесь, а ми пішли. І за короткий термін зробили Рафаль, свій аналог Єврофайтера. Тому я думаю, що щодо термінів надання, я думаю, все ж таки в першому кварталі наступного року ми побачимо Міраж. Пане Анатолію, а чому ви кажете, що скальп – це добре, але ще би і Storm Shadow? Хіба ці ракети не однотипні? Однотипні. Скальп – це просто обмежена по дистанції ракета, яка обмежена відстані до 300 кілометрів. Нам треба працювати до 560 кілометрів, тому що знов-таки, повертаючись до вчорашнього удару по аеродромах в Адигейському, якщо не помиляюсь, районі, Так. Тут треба зрозуміти, що Росія передислокувала більшість своєї тактичної авіації на територію Російської Федерації на прикордонні з Україною. Чому? Тому що більшість аеродромів, які вона експлуатувала на території тимчасово окупованої України, зараз не придатні для експлуатації літаками тактичної авіації, тому що ми активно відпрацьовуємо по ним своїми засобами ураження. Тому вона передислокувала більшість своєї тактичної авіації на аеродроми, які навіть не експлуатувалися до цього на прикордоні з Україною. В випадку з Адигейським аеродромом тут треба зрозуміти, що там там було раніше льотне училище, яке там Краснодарське, якщо не помиляюсь, воно належало до Краснодарського льотного училища. Але з огляду на те, що їм потрібно було аеродром, який би знаходився в зоні тактичної можливої дистанції до лінії фронту, вони почали його використовувати для літаків Су-34, Су-35, тобто тих літаків, які активно ведуть агресію в бік України, тобто це скидання кабів, запуск ракет малої і середньої дальності. Тому саме 560 кілометрів – це тактична глибина більшості аеродромів тактичної авіації Росії, яке вона використовує для бойових дій в Україні. Саме тому я наголошую про два типи відстані роботи по території Російської Федерації. 500 кілометрів і 560 – це все, що стосується тактичної спроможності, 1000 кілометрів – все, що стосується стратегічних можливостей Російської Федерації. Пане Анатолію, але «Міражі» здатні працювати з ракетами Storm Shadow? Чи треба їх знову переобладнувати буде? Здатні. Не треба. Там нічого не треба переобладнувати. Треба зрозуміти, що є можливості підвісу додаткових контейнерів, які збільшують можливості літака, так як і в F-16. Тобто, якщо ми кажемо, що, наприклад, ми хочемо додати якихось певних можливостей, ми бачили на F-16 певні засоби під крило, які допомагають створювати певні засоби радіоелектронної боротьби, так би мовити, скажімо, не будемо розкривати все повністю. Але тут з збереженням навіть місця підвісу ракети, то ми кажемо, що тут треба зрозуміти, що сучасні літаки дозволяють доєднати якийсь контейнер, який буде виконувати певні функції. Дякую, пане Анатолію. Спасибі за сьогоднішню розмову, акценти і нову інформацію. Анатолій Храпчинський на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТІВІ.